Дніпро. На карантині супермаркети міста щодня відвідують тисячі покупців. Перший етап захисту вже на вході – дезінфекція. В одному із супермаркетів, окрім традиційних методів дезінфекції, запровадили й додаткові. На касах покупців від продавця відокремлює пластикова стінка. На підлозі – наліпки, аби люди в черзі дотримувались безпечної дистанції. Для дезінфекції клієнтів ми розташували на вході в супермаркет санітайзери. Вони мають антисептичні дії, 70% спирту. Також розташовані на стойці одноразові перчатки. Проходиться обробка санітарна 3 рази в день, також по необхідності, візків для покупців, кошиків для покупців, вагів. Також ми обробляємо дезінфекцію ручок, поручень. В магазині, кажуть, товари, які треба важити, розфасували. Полиці, що порожніють, поповнюють. Запаси на складі є. Інша ж мережа пішла далі. Аби запобігти розповсюдженню небезпечної інфекції, до магазину запускають не більше 20 покупців. А щоб в ажіотажі люди не спустошували полиці, в одні руки продають обмежену кількість товарів. Обмеження ввели на весь товар, крім овочів, фрукти. Обмеження немає. На товар, який йде напої в бутилках поліетиленових, 12 штук, а на весь товар 5 одиниць. Одні покупці запевняють, дефіцит у магазинах неабиякий. Сахара нема ні чорта. Уже неділі, днів 6-7. Крупи грибуть. По півмішка розгрібають усе. Ну, всю сметалі, і муку, і гречку, і туалетну бумагу. Як везде, народ везде одинаков. Інші ж кажуть, не панікують, і туалетний папір не скуповують. В супермаркетах все нормально, все є. Я купила, на удивлення, взагалі, качественну картошку в АТБ. Навіть вона не завжди була така хороша. Трошки подорожала гречка на 6 гривень, а так дефіциту немає, нічого. Я вчора був в Арусі, ну, Славутич, там теж все є. Так що паніки нема. Карантинні заходи запроваджують і маленькі магазини. Зокрема, у деякі крамниці має заходити не більше 5 покупців одночасно. Продавці працюють в масках та рукавичках. Де-інде рукавички видають покупцям на вході. Олександра Філь, Борис Єфімов, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».